Привіт, я Саша Білу. Сьогодні ми будемо... А що тобі? Ну сьогодні ми будемо грати в Бравл Старт на новій версії. Тут 10 із 30. Нам давай вибухи, ще не появився новий персонаж, навіть військово появиться. Бо дивіться, що це за текстура. Змінилося. Nice piece of work. Ого, ворона. Ого! Азгон супер. Це вже дещо нове. І ми сьогодні, якщо тато мені купить, отримаємо гейла. Що, ну, все-таки попробую до якомога далі. Подивіться, ще зміни були не тільки режимів, ну і... А що там, давайте спочатку перевіримо. А, майже нічого не змінилося. Ну от я вам дещо покажу. Ви готові? Ви готові? Що буде з... Здоровий трофей, подивіться. Там нема бравлбоксів, ну подивіться. Там є великі мегаящики. Ого, 16 тисяч. 17, 22, 20, 30. То скільки? 35, 40. Кожен ранг кожний. На кожній 5 тисяч трофеїв. Один ранг. До слабо. Нет! До 50 тисяч? Я тепер точно ніколи не зможу назбирати стільки, тому що я не знаю, як це зробити. Ну давайте ми пограємо спочатку в разгром суперсити. Тут нове меню ще. Нам треба встигнути! Це звичайний рівень навіть. Звичайно складний. А рівень... А гра... А рівень складний цей рівень. І ми не встигаємо просто. Це поможе трохи. Він вернувся через 10 секунд. От, і якщо ви може розрадитися, ну має бути вижив, і має бути в карті, ну хоч хтось один. Якщо всі помруть, то гра закінчиться. Якщо знищить, ну то... Я не знаю, хто називається. Напевно, дракон, ну, динозавр, напевно, до кінця, ну, місто, то вважаю, що закінчено. О, він, знаєш, порозтоковим це. А ти ще чуть-чуть, і ми програємо. Ого, ще чатви появилось, ну там обмежено. Ага, ну там, там. Дійсно я вам скажу, навіть перший рівень складності пройти дуже складно. А що буде далі, ти не знаєш, що буде. Скоріше всього я не пройду 100%, тому що ну, це і складність, ну дуже величезна, складна. Тут музика ще нова. От Шелі точно краще, ніж Барлі. Mm-hmm.
Ого, мене з чим його навіть непогано. Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Коли злиться, ну, той динозавр, він рідко хоче, ну, нищити міста, і він нищить наптоні з цього, ну... Ну... Нас. Ні-ні-ні. Ми пройдемо взагалі навіть перших рівень. Ну що, я вам скажу. Ну подивіться, ну що це? Таке, ну що це? Не вдається нічого. Нам потрібно якось... Ну, що це не соціально? Ні, ясно. Хіба вийде? Потрібно зробити таке, щоб... Получилось. Я не знаю, як це пройти, я не знаю. Навіть на шилі не вийшло, а... Що це за складність така? Вже, брати, вже... Джекі? Добре, остання гра. І ми вернемося к звичайним. Тому що я не знаю, як це пройти. І що там додають нового Бравлера, ну через два дні, ну буде другий сезон у Бравл Паса, ну і це назвати, це ми... Ну, а... Ну, то... Не знаю, що... Ну, а там буде Стюрт Вольтер. А тут... А перший це Базар Тари. Та що це? Навіть з такими гравцями покодирили джейки, у нас нічого не дається взагалі. Не знаю. Ну хто може? Ну навіть професіоналам це занадто складно. А про проходження всіх рівнів взагалі мовчу. Це ще складніше, ніж просто знищувати босса робота. А що це було недавно? Не вдається нічого. Третя на п'яно. Почекаємо. Ми можемо тільки бачити. Телефон. Тут ще є такий. Реклама тут. Серйозно! 9% за скок! Один. Стрибок один. Я не знаю, що це. Ах, це просто неможливо. Добре. Ми будемо затягувати. Дальше. Зробимо дещо зовсім інакше. Бравл Бол. Мама. Ааа, добре. Бо. Та шо це? Та скажіть мені, ну що це таке? 10-й рівень, я навіть 1000 урона нема за один удар. Ну шо це таке, я не знаю.
Це, ну, кожна гра, ну, я не знаю, ну, проходить, жди чись. Ой, з провалом. План? Так... Я придумав таку пасочку, но она уже закончится. Она не начинается, не завершается по плану. Вот еще эмодзи добавлю. А, не треба, не треба! Фух. Скажу вам. Я не чекав, що цього разу буде все настільки складно. От, і чогось з кожним разом вони стають, супротивники стають все сильнішими і сильнішими, а от ми чогось не... От, моя команда, я нічого... Ні, нам потрібно якось... Ні, минути... Фух, є! Ну, ми все-таки виграємо. 3, 2, 1. Ні. Щось пішло все не по плану. Ні. Тільки не це. Нам потрібно якось обманути їх. Так. Ні, чому? Вони точно читери, ну подивіться, ми стараємося, а ділять вони стоять сильнішими, а от я і наші команди, ні, це просто нечесно, ну я не знаю, ну що це було недавно, старалися, ну всіма силами виграти, ну, ех, не знаю, що це. Ні, не треба. Ні. Та я тобі сказав, не треба. Не здавалося, нападу на всіх одним ударом, но... Нападу на всіх, но... Одним ударом, но... Ні. Ні, да чому? Ну чому? Я вже два рази підряд програв, та я вже ж... Та я вже 4 рази програю. Я не знаю, що навіть вам сказати, не вдається нічого. А, дивіться. Фу, це так. Давай перевіримо, що там буде. Ах. Роза? Новий бравлер. А, давайте подивимось. Давайте протестуємо. Тому що ми вже вибили всі всі бравлери. Там і ще стіни такі появились. Здоров'я, Роза. Непогано. Ти швидкість. Теж. Саме найшвидше. І ще щит є. Який, ну якщо
буде наносити на гравець, ну, з уроном 1000, то буде відчуватися, як у тебе тобі не нанесли лише 300, і це правда. От, дивіться. Ах, не вийшло, тому що я її не хочу, напевно, бити, коли я в щиті, тому що в цьому смугу... Що він зробив? А ну іди геть! А от це буде вже спіймаю двох зайців швиденько. Окей, навіть перший рівень добрий. Ну от якщо десятий, то тоді я не знаю. Буде. Так, почекай. 128? Я вам серйозно кажу, вже пора купляти Бравл Пас. Ну я не знаю як, мені можна вже купити. Тому що подивіться, тут уже гейл доступен. Добре. Йдемо ще раз. Попробуємо за це відео на Капеїв. Я подумав, що щось хороше випаде, ну, теж непоганий бравлер, тому під час бою він підходить. Ну, будь-де абсолютно. І програти, ну, програти навіть на другому місці за нього, ну, просто тупо, ну, звісно, якщо там... Якщо, звісно, тут може бути занадто сильний гравець, ну, наприклад, ну, з коктейлем 60 банками, а у тебе стільки нема, то вже... Ах, значить, що це... Чи ти думаєш, що першого рівня, ну, завжди не хватить, і мені потрібно, ну, бабуся, ну, все. І попробую отак, отак. Ого, уже три бійці. А ну, робот, ти ховайся. Все рівно я тебе знищу. Все швиденько. Я вам кажу, ця гра просто... Так, почекайте, тут щось, ну, хіба щось йде, ну, так, почекайте. Фух, ладно, що на Супер Тітус Артем Геймс ТВ, я б рекомендував би той канал. Поки що ще не вийшло в ньому на стріма, тому ще приспокоїтися не треба. Окей, продовжуємо. Гру. Мені не подобається, коли... Мені подобається, коли йде 6, но... Коли це дійсно означало, що я хочу мені правильно, но більше легше, але коли появилось гвардії, то дійсно вже вибити бравлерів від цього стало складніше. Якщо у тебе багато бравлерів, ну, на сьомому рівні, або на дев'ятому. Або на дев'ятому. Кому потрібно монети, якщо у тебе фул аккаунт? Вони потрібні, ну, напевно, на майбутнє, коли вийдуть, ну, нові скіни, нові бравлери. На це треба їх залишати. Чітер! Тому що він пробиває скрізь стіни. А, тут напевно є, ну,
Є, напевно, знизу, і там є дірка така. Можна назвати, але я б так не назвав. Я б сказав, то тоді я б так сказати би. Ого. Відкривав іще це. Ах, нічого не знаю. Ого, рівно хватило на Джекі 5-го рівня. Можна спіхочки також. Кож, давайте перевіримо, а коли у нас буде... Ну да, коли буде 230 очків, тоді у нас буде 21, бо не сподівається, що буде зробити, ну... Роза, це моє ім'я, Ботні, це моє ім'я. Ну, 200 джетонів, тому... Не получиться. Ні! Що так швидко? Вже 5 браверів, а тут дим. Ще ну, тільки ну, пару рівнів продвинувся, ну на перших сам. Чогось дивно. Та я не встигаю, тут уже 3. Напевно, мені означає, що... А, я нашов уже все-таки ще. Ні-ні-ні. Тікати мені треба. Тікаю! Пробую якось виграти. О ні, то кінець. Пробую от так зробити. Ура, вийшло. Ми додавали, що не колики не діти, щоб їх під час вих показувати. 170 жизнь за одну гру. І це прогрес уже. Ну да, у мене... Ого, у мене скоро буде на 1000. Чесно вам кажу, 40-го рівня. Я тебе дойду. От я дружу, що я сам би тут попадалося би. Супер, і тоді би в мене все вийшло. Те, що мені треба зробити вправо у пас і так далі. Ну... Окей. Можна отак навіть. Я не можу встати, не можу, будто би це стіна. Ну це дуже дивно. Просто не хотіла компанія Supercell зробити так, щоб це не знати, щоб вони падали в воду і не могли підняти. Тож же саме діло з Clash Royale. Крайні житті, ну це зовсім. Нелогічно, але... Ах, тут... Так має бути. Нічого собі, лазу сильніше не прийму. Так, зрозуміло ділено. А то в мене низький трофей. Тут попадаються слабкі бійці, і вже далі настав. Буде вже складно лазу. Підстару заліну. Що, а от 1000, що? А вже 2000, просто класно. Дуже мало хто з них не збирати, але... Добре, тільки 50 трофеїв назбирали.
50 уже трофеїв. Так. Іван 54. Іван 50. Так, ми піднялися на 6 трофеїв. Ні, все таки. Time to take care of the weeds. Один, тому що тут я вже, знаєте, награвся за цю серію. Тут спіймав двох зайців одним вистрілом. I rose to the occasion. Чому можна передивлятися, повтор тільки на дуже високих трофеях? Суперсил, це для того, щоб, навіть на нуль трофеїв, коли ще не виявився новий бравер, передивлятися повтор. Ви чого? Чому ви ще цього не зробили? Ого, я дуже сильний. Що я зроблю? Fuck me for the win! Іди краще в'яд! Я так і знав. Ну, краще було зробити так, то він не послухався. Окей, А може ще один раз? Давайте вже прийнемо, друзів уже. Давайте ми... Пошукаємо. Time to take care of the weeds. Думаю, я буду з вами просто для того, щоб... Я збирався апати нуль. Я б... захотів Джек. Тому я виберу. Ні-ні. Навіть тут ще спад, но... Це проблема. Величезна. Ну, теж непогано. Що це? Oh.
Група смерті. Ось у нас поки що нічого не вдається. Давайте перевіримо. Що? Я навіть зроблю отак. Ай, щас не вийшло. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну ми вже таке сталося, що ми нічого не зможемо зробити. Щось ми вижавали, вижавали, а тепер нам здається, що... Окей. Давайте... Ні! Я не знаю, як таке могло трапитись. Я точно не завершив відео програшу. Я все-таки пограв один раз. А чого мене вигнало? А, просто так. Добре. Пограв ще раз, тому що ми не можемо. Rosa is my name, Botany is my game. Ну, якось там буде селько. Ай, не встиг. Щось я на Джекі проволі програв. Я не знаю, таке могло трапитись, це напевно багні. А було занадто складно. Всі нашим союзникам мені тут і були настільки сильніші противники, що ж нищити, у нас від не получалось. Пустий був. Ставити лайки, підписуватися на мій канал. І всім пока-пока.